Наприкінці 2020 року в Україні повернули надання батькам при народженні дитини одноразової допомоги «Пакунок малюка». Від 4 грудня ще минулого року відбулася зміна в призначенні «Пакунку малюка». Набрала чинності нова постанова 1180. Деякі питання надання при народженні дитини одноразової натуральної допомоги «Пакунок малюка», відповідно до якої встановлено, що натуральна допомога «Пакунок малюка» буде видаватись діткам, народженим після 24 жовтня 2020 року. Отримати пакунок малюка можна у будь-якому державному чи приватному медичному закладі – пологовому будинку, пологовому відділенні, перинатальному центрі, неонатальному центрі. У разі відсутності пакунку малюка в пологовому будинку заклад видає довідку про неотримання такого пакунку малюка при виїзді. І для отримання його необхідно буде представнику звернутися до управління праці та соціального захисту населення обов'язково в 30-денний термін, оскільки це цією постановою регламентується. Раніше наші мами та тати мали право протягом 12 місяців звертатися на цю допомогу. Тепер встановлений чіткий термін 30 днів. Якщо протягом 30 календарних днів батьків не забезпечили пакунком малюка у натуральному вигляді, вони мають право отримати грошову компенсацію. З 1 січня 2021 року вже встановлюють 3 прожиткові мінімуми для дитинки до 6 років. Ну, в залежності від прожиткового він буде змінюватися. Але, звичайно, це стосується лише тих, хто у 30-денний термін після народження дитини звернувся за цією допомогою. У разі його неотримання з обставин, які не залежали від батьків, вони отримають грошову компенсацію вартості пакунку малюка. Треба звернутися до управління. Ну, звичайно, ми вже таких заявників маємо на увазі і викликаємо, що вам необхідно звернутися повторно із заявою. І в такому випадку вже відкривається спецрахунок у приватбанку, на який поступають кошти. І сім'я вже витрачає ці кошти на потреби, які там необхідні для дитинки. А вже з 1 липня 2021 року батьки матимуть право вибору між одноразовою натуральною допомогою «Пакунок малюка» та грошовою компенсацією вартості одноразової натуральної допомоги «Пакунку малюка».